Від обстрілів ховався в окопах на подвір'ї будинку. Зрештою, у вересні 1941-го разом із мамою, сестрою та новонародженим братом евакуювався з уже розбомбленого Мелітополя, розповідає Володимир Суперт. Многих ешелони розбомбили, перед нами розбомбили ешелон. Ми потім проскочили, і після нас, Федоровки вже, по-моєму, коли ми вже проїхали останнім ешелоном, Федоровку вже, по-моєму, захватили. Чоловік згадує, тижнями їли винятково картоплю, бо грошей не було. Обмінювали хліб, який давали на роботі, на інші продукти. Тільки у 1946-му повернулись до рідного Мелітополя. От там залишився отчима родителі. Значить, отець його, мама його, сестра з двома дітками. Дід, ну, отчима отець, він був інвалід. Это когда немцы вошли, они его живьем закопали в землю. Его жену расстреляли. А сестру с детьми начали прятать. Люди прятали, чтобы не расстреляли. И когда оставалось уже примерно месяц до освобождения Мелитополя, ее выдали немцам. Их расстреляли. Востаннє бачив батька, коли разом із рідними евакуювався до Казахстану у 1941 році, згадує житель Запоріжжя Віктор Сухой. Того ж року його батько загинув у боях під Києвом. Нас він провожав, я пам'ятаю, на железнодорожному вокзалі, садив вагони. В грузові вагони ми садились і їхали в евакуації від фашистів. Вот. И мы ехали очень долго, по дороге нас, я помню, бомбили. Мы выбегали на поля, спрятались. Сьогодні Віктор Сухой вшановує пам'ять батька та всіх євреїв, які загинули в часи Холокосту. Замість запалювання свічок біля меморіалу, цьогоріч читає молитви в укритті синагоги. Задля безпеки вірян подібні заходи майже рік влаштовують винятково тут, каже головний рабин Запорізької області Нохум Акоен Ерентрой. Читали сьогодні пам'ятальну молитву, зажигли 6 свічей в пам'ять 6 мільйонів, які погибли во время Холокосту. Помолиться, в первую очередь, за тех, которые погибли, в память тех, которые погибли, и помолиться тоже за тех, которые ранены, находятся в больнице, находятся фронтом, чтобы Всевышний дал благословение, и все пришли домой в полном здоровье. И самое главное, мы молимся за мир. На жаль, как и тогда уже давно, когда одна дурнувата людина сказала, що остаточне вирішення єврейського питання виключно в знищенні нації, так і інша дурнувата людина перед початком війни сказала, що вони вирішать остаточне українське питання, не залишаючи його на наступне покоління. За часів Другої світової війни у Запорізькій області були вбиті 30 тисяч євреїв. З них 17 тисяч розстріляні в обласному центрі, розповів директор обласного департаменту культури та інформаційної політики Владислав Мороко. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.